Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про новий цикл Сонце-Уран. 13 травня – з'єднання Сонця з Ураном і починається новий річний цикл. Так, стеліум планет, тельці, дуже впливає на наше життя. І про це поступово розповім. 13 травня 24-го року – з'єднання Сонця з Ураном. Це щорічний цикл Сонця і Урана, і це цикл осяянь, просвітлення, пошуку своєї оригінальності, унікальності, неповторимості і пошуку свободи. Це дуже важливий цикл, враховуючи те, що в умовах штучного створення кордонів між людьми ми намагаємося знаходити нові форми взаємозв'язків. Інтернет – найпростіша форма. Існують і інші ефективні форми. Цей цикл буде трохи більше року, і за цей час світ і далі продовжуватиме змінюватися, і нікому не вдасться залишитися таким, як були, особливо на тлі тенденцій останніх місяців. Квітень та травень – оновлення циклів максимальне. Все-таки краще, якщо кожна людина почне змінюватися сама у відповідність до загальних тенденцій, ніж це буде робити реальність, яка постійно змінюється, руйнуючи звичне і устарівши. Сонце символізує нашу індивідуальність, нашу життєву силу. Це наша енергія та мотивації, наші наміри та рішення. Сонце – це творіння. Уран – найвища планета, планета майбутнього, планета змін, осяянь, відкриттів, прогресу, нестандартного мислення, поведінки і, звичайно, непередбачуваних подій. Уран знаходиться за межами Сатурна і дає вихід на космічний рівень, допомагає вийти в інформаційне поле Всесвіту, дає нам те, чого в нас ще не було, про що ми не думали і не маємо жодного уявлення, часто дивуючи нас чи навіть шокуючи. І, звичайно, це чарівник, який дає нам чудеса, чарівним чином може здійснити наші мрії. Швидко і несподівано. Але часто Уран пов'язаний з революційними настроями та різкими несподіваними змінами, що не завжди нами приймаються, внаслідок чого страждає нервова система. Уран – найвища іпостась Меркурія, найвища нервова діяльність. І, звичайно, Уран може вносити в наше життя хаос, нестабільність. Але він прибирає застаріле, вносячи вітер змін у наше життя. Дуже багато залежить від того, як ми сприймаємо зміни. Приймаємо або заперечуємо і намагаємося утримати старе. Телець – знак матеріальних цінностей та ресурсів, пов'язаний зі стабільністю та комфортом. Проходження Урану по знаку Тельця на протязі 7 років поетапно вносить зміни у фінансовій, економічній сфері, задає нові тенденції підходу до управління ресурсами. Період з 8 до 18 травня характеризується посиленим прагненням свободи. Максимально аспект діє 3 дні до та 3 дні після точного аспекту. І навіть до 18 травня період може характеризуватися посиленим прагненням свободи, незалежності, оригінальності, індивідуальності. Посилюється нестандартне бачення, винахідливість, можливо, хтось побачить майбутнє. І тут важливо його проаналізувати. Відмінний час для оновлень, реформ, застосування прогресивних технологій. Зворотній бік аспекту через чутливість до чужої думки, якщо вона здається невірною, може виникнути бурхлива реакція. Тому краще не нав'язувати свою думку іншим, а намагатися бути яскравою, неординарною особистістю в колективі, допомагати розвиватися іншим і пам'ятати про свої цілі. Цикл Сонце-Уран триває рік, і протягом року ми пройдемо кілька етапів розвитку. Цикл завжди поділяється на 4 частини. Це як 4 сезони року, як лунний місяць, тільки більш тривалий. І перша фаза циклу – початок, народження нового. Тобто на фазі з'єднання дуже важливо усвідомити, які зміни ви хочете внести у своє життя. А оскільки з'єднання з Сонцем – це те,
що відноситься до намірів, самовираження, прийняття рішень. Яким ви бачите своє майбутнє? Що ви хочете змінити? Що нового хочете внести у своє життя? Перша фаза з'єднання починається 13 травня. Починається новий етап розвитку. Найактивніший період з 13 травня до 19 серпня, до першого квадрату. У цей період бажано діяти не так, як зазвичай, так, як нам невластиво, іноді спонтанно. Вносьте зміни у своє життя. Експериментуйте. Отримуйте осяяння та інсайти. Це дозволить вийти за застарілі рамки. Аспект може дати несподівану зустріч або знайомство з близькою за духом людиною. Також він діє і в коханні, і в інших відносинах. Це випадок, який людей зводить та розводить. Несподівані обставини, допомога друзів, від соцмереж, інтернету чи колективу однодумців. На такому аспекті часто розширюється рівень свідомості і може виникнути інтерес до нових знань, окультних та езотеричних. У цей час у всіх людей посилюються такі якості характеру – раптовість, спрага діяльності, особистої свободи, винахідливість, імпульсивність, ініціативність, інтуїція, незалежність, оригінальність, приємливість, рішучість, романтизм, потяг до пригод, почуття гумору, ентузіазм. В негативі це може бути впертість, авантюризм та анархізм, безцеремонність, скандальність, насторожливість. Як це може позначитися на подіях? З позитивної сторони, це може бути несподіване знайомство чи відновлення відносин із близькими за духом людьми. Початок нового кохання чи дружби, кохання з першого погляду, початок нових відносин, заснованих на духовній спільності, виникнення сильних уподобань, потреба в змінах, часто несподіваних, революційних, радикальних, прагнення до свободи та позбавлення від будь-якої залежності та обмежень, потяг до незвичайних форм самовираження, бажання незалежності та неординарності, у тому числі і у мистецтві. Нейтральні чи негативні події – це можуть бути несподівані раптові зміни, зльоти або падіння, які самі по собі можуть бути більш схожими на катастрофу, нововведення та нав'язування реформ, схильність до несподіваних та необдуманих слів та вчинків, несподівані та непередбачені події та обставини, не завжди сприятливі, несподіваний розрив відносин, що склалися, у тому числі у коханні чи у шлюбі, можливі аварії, нервові зриви, безсоння, схильність до нещасних випадків, а також можливе чергування везіння і провалів. Якість урану – створювати обставини для зустрічі, несподіване знайомство чи поновлення стосунків із близькими за духом людьми. Через це шукати дружбу, любов, партнера, навіть прийомну дитину – найкраще у будь-якому транзитному аспекті Сонце-Уран. Так як Уран зводить різних людей, між якими є досить велика духовна спільність – Сонце. Просто на сприятливих аспектах Сонце-Уран таких можливостей більше, а на несприятливих варіантів нових відносин менше. А також зараз проходить з'єднання Сонця з Ураном, тобто можуть бути різні варіанти – і добрі, і не дуже. Хто може відреагувати на цей транзит сильніше? У людей, у яких в натальній карті є будь-яка планета в поєднанні з транзитним Ураном. Цей транзит діє найсильніше, та будуть проявлятися його і хороші, і погані властивості. Найбільш напружений прояв транзиту насамперед буде у фіксованих знаків – Лев, Скорпіон, Водолій. У Тельця йде оновлення, а також у тих, хто має у натальній карті будь-яку планету в квадраті або опозиції до транзитного Сонця чи Урану. У них є можливість для несподіваної зустрічі або знайомства з близькою за духом людиною. Але при цьому щось може несподівано руйнуватися, змінюватися у житті. Іноді може виникнути кризова ситуація. Руйнування чогось, несподівані злети, але частіше падіння, іноді дуже неприємні. Необмеженість, руйнування електроніки, імпульсивність, залежність від випадку, який найчастіше несприятливий. Найбільш позитивна дія транзиту буде у сонячних дів, козерогів, раків та риб.
та у тих, у кого в гороскопі є будь-яка планета в секстилі або тригоні до транзитного Сонця чи Урану. Позитивні якості транзиту діятимуть сильніше, ніж негативні, а від негативних, якщо такі події будуть, шкоди менше. Вони можуть діяти як попередження про обережність та не вести до серйозних проблем. Щасливий випадок, несподівана зустріч із близькою за духом людиною за вдалих обставин, є можливість для тривалих приємних стосунків в результаті. Щасливий випадок, який зводить людей разом, а іноді розводить їх, якщо вони не близькі за духом та друг другу не підходять. Отже, бажаю всім несподіваних, приємних та чарівних моментів у житті, відпускання минулого з легкістю та сміливості у прийняття нового, прогресивного. Спілкуйтесь, зустрічайтеся, знайомтеся, любіть і нехай кожен день життя буде чарівний. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!